Вітаю вас, друзі. Ну що ж, Металі Зоря, черговий матч 26-го туру на стадіоні «Авангард». З вами Олександр Золотогорський. І матч, ну як завжди, в останніх турах чемпіонату України, який подарує нам неабияку інтригу. Зрозуміло, що металісту зараз треба намагатися брати очки в кожному матчі, навіть якщо проти них сьогодні гратиме команда, яка, ну, це суб'єктивно, але, мабуть, ця думка має право на життя, показує найкращий футбол у 2023 році. Це я про Зорю, яка сьогодні і є суперником харківського металіста. І давайте одразу про склади команд. Зоря. Олександр Сапутін у воротах, перший номер, другий Богдан Будко, 32-й Максим Імереко, він повертається після дискваліфікації, капітан команди, 44-й Арсеній Батагов, 47-й Роман Вантух, 5-й Володимир Брашко, ще одне повернення після дискваліфікації, Євген Шахов, 28-й, 7-й Денис Антюх, 31-й Назарій Русин, 10-й Сергій Булецей, 39-й Едуардо Гереро, головний тренер Зорі Патрік Ван Лювен. Ну, тут все стабільно. Тут все абсолютно стабільно і, мабуть, довго обговорювати не слід, а от склад металіста, тут багато цікавих нюансів. 96-й Данило Єрмолов у воротах, 47-й Юрій Романюк, 22-й Олександр Мизюк, 6-й Андрій Ралюченко, 33-й Роберто Корал, 8-й Сергій Панасенко, 70-й Алекс Чедомере, 17-й Єгор Демченко, капітан команди, 10-й Владислав Наумець, 11-й Єгор Картошов і 9-й номер Максим Прядун, виконуючий обов'язки головного тренера металіста Періца Огненович. Запас. Цікаво, що тут Орест Костик у запасі, хоча він не тренувався у загальній групі увесь цей тиждень. Втім, ну, все ж таки, можливо, для кількості його сьогодні Періца Огненович в запас поставив. Ну, і ви бачите, що запас, звичайно, що куди глибше у Зорі, ніж у металіста. І сьогодні Зоря Патріка Ван Лювена дійсно грає у своєму найкращому складі. Булецей з м'ячем, він у штрафному майданчику. Перша ж атака Зорі, достатньо небезпечний м'яч залітає у ворота Данила Єрмолова. 28-ма секунда зустрічі і вже гол забиває у нас Зоря. Автогол від Олександра Мизюка. Залітає м'яч у сітку воріт металіста. Нічого собі початок. Спочатку помилився Ралюченко. Невдало він вибив м'яч з власного штрафного майданчика. Подивіться, незграбно зіграв у цьому епізоді. Булеця м'яч підхопив. Романюк не втримався на ногах. І, ну, і от цей ланцюжок помилок закінчився вже автоголом від Мизюка. Всі майже гравці захисту металіста, окрім, можливо, Корала, відзначилися зі знаком мінус у цьому епізоді. І автогол забиває Мизюк у власні ворота. Ще одна атака з Зорі, до вашої уваги. Едуардо Гереро! 2-0 на 10-й хвилині! Недарма ми відзначали Едуардо Гереро перед цим поєдинком. Ну, кілька разів вже вибачали футболісти Зорі металіст у цьому матчі. Але ж це не могло продовжуватися безкінечно. Тут Гереро отримав передачу від Русина, спокійно обійшов Демченка. Подивіться, як легко він усе робить і б'є в дальній кут. Трошечки пасивно захищався в цьому епізоді Роберто Корал. Давайте подивимося за грою іспанця. Він чомусь витримав тут достатньо велику відстань, не допоміг Демченку і ніяк не завадив траєкторії м'яча, ніяк не закрив ударну ногу. Зараз Гереро. В підсумку 2-0. Автогол Мизюка. Гол Гереро. І це тільки 10-та хвилина зустрічі. Так, Демченко, звичайно, що помилився, щільно не зіграв проти Гереро, але і щодо гри Корала є питання певні. І відповідь металіста Алекс Чедомере вривається у штрафний майданчик. Удар Чедомере вище воріт. Ну, хоч перший момент зараз у металіста відбувся, Батагов заважав Чедомере, удар Чедомере був вище воріт.
Булеца на підхопленні. Булеца, Булеца, його удар! Єрмолов відбиває, буде кутовий. Ще один класний момент. Зорі, ще одна класна взаємодія в атаці. І знову недостатньо щільно Металіст грає в захисті. Давайте розбирати цей момент. Демченко не встигає, знову ж таки, закрити ударну ногу. Булець і Корал не встигає підстрахувати. Вибиває Мизюк, знову вибиває недалеко, бачите, Демченко не встигає і пласується Корал. Грає недостатньо різко, недостатньо щільно. Булеца. Пас на Гереро. Гереро знову на Булецу. Вибиває Демченко. Дуже незадоволений капітан Металіста тим, як діє захист. Він намагається своїм партнерам допомогти, намагається повертатися в глибину, повертатися на власну половину поля. Але цього не вистачає. Гереро! Гереро, його простріл, стійка, мав забивати Русин, але забиває Шахов. І це вже 3-0 на 21-ту хвилину зустрічі. Зоря просто розбирає на запчастини сьогодні Металіст. Навіть не можу уявити, чим все закінчиться, який рахунок у нас буде на фініші цього поєдинку. Ну, просто величезна різниця між обидвома командами. Різниця в класі, різниця в готовності до поєдинку, різниця в майстерності, різниця у взаєморозумінні. Ну, можна продовжувати список дуже і дуже довго, насправді. Подивіться, як легко. Подивіться, як легко. Подивіться, як Чідомере зараз навіть не підбіг до Шахова. Зробив ривок, зірвався з місця і зупинився. Шкода. Шкода Переца Огненовича. Він вже не може дивитися те, що відбувається на футбольному полі. Русин. Русин. Його подача, удар Мирекова, блокує його Романюк, Вантух, ще один навіс і Мирекова! 4-0! 4-0 забиває центральний захисник Зорі, забиває і капітан, причому робить це з другої спроби. Перший раз все ж таки його удар Романюк заблокував, ну а другий раз, чесно кажучи, вже втомився говорити про те, як сьогодні грає захист Металіста. Так грати проти Зорі не можна. І зараз, я думаю, що це чудово Переца Огненович розуміє. Ну, от, атака другим темпом. Ще один навіс. Хто грає проти Імерекова? Хто грає проти Імерекова? Три гравці поруч, ніхто реально проти нього не грає. Ні Ралюченко, ні Романюк, ні Корал. Причому всі суттєво йому в зрості поступаються. Це все відбувається після стандарту. Чому проти Імерекова грають ці футболісти? Ну, точніше, позначають гру. Це важко назвати словом «грають». 4-0. Будко. Його навіс. Єрмолов. Єрмолов. Помиляється Єрмолов. Імереков. Стійка. Ще удар. Пенальті. Пенальті. 31-ша хвилина зустрічі. Зоря може забити п'яте ще вилучення у Металіста. Ну, дуже педантично зараз, чесно кажучи. Відсудив цей момент Андрій Коваленко. Ще й в меншості Металіст зараз залишає. Вилучає капітана Єгора Демченка за гру рукою. Ну, помилився Єрмолов спочатку. Стійка. Добивання і виносить м'яч з воріт Демченко. Ну, з іншого боку, і не міг іншого рішення ухвалити арбітр, тому що просто виносив м'яч власних воріт Демченко. Навіщо він це робив за рахунку 0-4? Ну, можливо, інстинкти, так? Така історія в правилах, що було скасовано подвійне покарання, що не дається червона картка в тих моментах, коли призначається пенальті, але це не стосується гри рукою. Це стосується тих моментів, коли захисник порушує правила, але всім своїм виглядом намагається зіграти в м'яч. Тут інша ситуація. Булеца. Булеца б'є вище воріт. Булеца б'є вище воріт.
трошки вибачив тут Металіст. Вирішив поки що не забивати п'ятий. Насправді добре для Буле це, що, бачите, він свій пенальті не використав у такому поєдинку, де і так Зоря виграє з рахунком 4-0, і ось ця похибка ні на чому не позначиться, так? І воротарю іноді за польового гравця доводиться грати Гереро, і знову все від Єрмолова, але Гереро був в офсайді в цьому моменті. Хороша передача від Антюха, але офсайд таки був. І цікаво, що Романюк так трошечки підштовхнув Гереро в офсайд. Наводить вогонь артилерії на ворогів. Падіння зараз погорілого штрафного майданчику. Трошечки я відволікся, але відволікся на дуже важливі речі. І тим часом пенальті. Другий пенальті вже у цьому матчі призначає арбітер Андрій Коваленко. Ніколишин сфолив тут проти погорілого. Здорово обігралися погорілий Мишньов. Так, Ніколишин не встиг, однозначно пенальті, і те, що руками розводив Ніколишин, нікого не турбувало і не має турбувати. Перший пенальті у цьому матчі не використала Зоря, не забив Буле, це вдарив він вище воріт, вибачив суперника. А зараз вже Брашко пенальті виконує. І може він зробити рахунок 5-0 у цьому матчі і забити перший м'яч у другому таймі. Брашко, його удар дуже легко. Дуже легко. Коли дивишся так на потужного Брашка, то очікуєш від нього такого гарматного удару. Можливо, цього чекав Єрмолов. А Брашко Єрмолова перехитрив. Легенько покутив. М'яч навіть не в кут, а близько від центру воріт, але Єрмолов вже був відіграний. Єрмолов вже лежав у іншому куті воріт. 5-0 на користь Зорі. Ван Льова навіть ніяк не реагує. Все його сьогодні влаштовує. Все йде за його планом. І зовсім не за планом Огнєновича, виконуючого обов'язки головного тренера Металіста, продовжується цей поєдинок. 5-0 сьогодні перемагає Зоря. Автогол Мизюка, гол Гереро, гол Шахова і Мерекова, і Брашка з пенальті. Абсолютно різні виконавці сьогодні забивали. Булеца не забив з пенальті. Багато шансів було забити і в Русина, і в інших гравців Зорі. І можна зараз зрозуміти Єрмолова, який зараз біля стієчки власних воріт, ось так відпочиває. Він сьогодні втомився максимально. Він зіграв сьогодні матч за два, а може і за три. Стільки йому часу треба було бути в грі. Стільки треба було йому зробити дії сьогодні. Ну, навіть особливо без слів зараз Зоря святкує свою перемогу. Нищівна статистика, 25 на 9 удари по воротах, 9 на 1, ну все ж таки на 2, все ж таки на 2 було, 2 удари в площину у Металіста, трошки виправлю цю статистику, але це нічого не означає, 12 на 2 кутові, у всіх показниках Зоря сьогодні повністю, максимально Металіст переграла і виграла 5-0, далі буде цікавіше, дивіться українську прем'єр-лігу на телеканалі Уніан, Олександр Золотогорський був сьогодні із вами, відчувайте гру і до побачення.